Щорічно Державне агентство лісових ресурсів України проводить акцію «Майбутнє лісу в твоїх руках». Цього року в рамках цієї акції Калузький лісгосп разом з учнями Підмихайлівської школи та керівництвом району проводить посадку лісу в кварталі 31-му Підмихайлівського лісництва. Реалізація цьогорічної акції була особливою. До неї залучені семикласники Підмихайлівського НВК. І, звичайно ж, уже не вперше садить ліс районне керівництво. Погода показала дітям, в яких нелегких умовах часто доводиться працювати лісівникам, бо з самого ранку падав дрібний дощ. Але озброївшись плащами-дощовиками, лопатами та відрами, школярі з великим завзяттям і цікавістю взялися до роботи. Сьогодні, як нам повідомили, що ми все ж таки поїдемо, ми були дуже раді, ми пропустимо уроки, ми приїдемо з любов'ю, посадимо ці дерева, залишимо по собі слід. Дуже радісний, що приїхав сюди садити дерева, тому що це дуже корисно для лісу, для нашої екології. Надіюся, що всі, хто садив зараз ліс, дерева, він дуже радісний і мене переповнюють дуже великі емоції. Учні Підмихайлівського НВК теж не вперше допомагають лісівникам, адже при навчальному закладі створене шкільне лісництво. Тож працівники Калузького лісгоспу разом з школярами роблять немало добрих справ. Виготовляють і вивішують шпаківні, виставляють годівниці для підгодівлі птахів. Сьогодні ж садять ліс. Ну, оскільки зараз вирубують дуже багато людей, ліси вирубують, і екологія, ну, дуже скотилася до нуля. І ми приїжджаємо для цього, садимо дерева, що відновлюємо ліс. На лісовій ділянці площею 0,3 гектари учасники акції висаджували мудрини. Усі сіянці власного виробництва, вирощені у теплицях Войнилівського лісництва. Саджанці мудрини, які сьогодні були висаджені на даній ділянці, вирощені у теплицях Войнилівського лісництва. В Підмихайлівському лісництві, на території якого зараз ми знаходимося, вирощують сіянці ялиці, сіянці дугласії, також сіянці дуба звичайного, клена, явора і ясеня. Дані сіянці ми вирощуємо із насіння, яке заготовлене в лісових масивах нашого підприємства. Дане насіння проходить передпосівну обробку і висівається весною або на лісові розсадники, або в теплиці. Голова райдержадміністрації Наталія Бабій зі своїми помічниками першими засадили відведену їм ділянку. Мають навики, бо в акції беруть участь вже втретє. Я вже третій раз приймаю участь в такій акції, вони мені дуже подобаються, не дивлячись навіть сьогодні, що така не зовсім сприятлива умова, але дощ, сонечко, вони, в принципі, дають піднесення, але це від природи набираємося сили. Сили від землі, від доброї справи, яку робиш, залишаєш слід по собі. І от тих три акції, в яких я приймала участь, я переконана, що і діти, які школярі приймали участь, ці всі дерева з любов'ю посаджені, і вони дійсно будуть рости, прикрашати нашу землю і створювати такий комфорт. Роботою учнів керував лісничий Підмихайлівського лісництва Володимир Понайда. Він переконаний, дітям приємно буде споглядати, як зростатимуть мудрини, посаджені їхніми ж руками. Адже дуже важливо залишити по собі слід у цьому житті. Не так головне, що людина скаже, чи зробить в своєму житті, а головне те, що воно залежить після себе. Так що ми наше лісництво і наш весь лісгосп Калузький працюємо над тим, щоб після себе лишити ліси, що для наступних поколінь, щоб люди могли відпочивати, ходити і користуватися лісом. Кожен учень, посадивши своє деревце, водночас набув відповідальності за нього. У майбутньому з кожного сіянця, посадженого маленькими руками, виросте могутнє дерево. І через десятки років, уже дорослі, вони згадуватимуть той день, коли тримали у своїх руках саджанець, з якого виросла красуня мудрина. Садили ми з любов'ю, садили ми з хорошою енергетикою. Надіємося, ми виростемо, приїдемо з дітьми і покажемо, що ці дерева посадили ми. Попрацювали всі дружно, без відпочинку. Кожному до вподоби була така приємна та корисна справа. І вже через годину близько пів гектара Підмихайлівського лісництва поповнилися саджанцями мудрини у кількості 1000 штук.